вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – нарахування субсидій. Які зміни з 1 жовтня відбудуться у нарахуванні субсидій та кого вони торкнуться? Дізнаємось у нашої сьогоднішньої гості. В студії. Начальниця відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Ольга Челенко. Ольга, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Ольга, за повідомленням сайту NV.UA Мінсоцполітики, з 1 жовтня 2019 року розпочинає процес монетизації субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Як він буде відбуватися? Ну, взагалі-то ми всі знаємо і розуміємо, що процес монетизації субсидій розпочався ще починаючи з лютого місяця поточного року. Що це означає? Це означає, що відтепер субсидію громадяни будуть отримувати готівкою і самі будуть вирішувати, за які послуги сплачувати в першу чергу, які послуги слід зекономити для того, щоб потім отримати залишок коштів собі. З яких причин ввели монетизацію субсидій? Ну, по-перше, монетизацію субсидій ввели для того, щоб був принцип адресності допомоги. По-друге, ввели для того, щоб заохочити кожну родину, яка є отримувачем субсидії, заохочувати її до збереження ресурсів, до економного споживання послуг. Для чого це робиться? Кожна родина, яка отримує кошти субсидії готівкою, має право, якщо вона спожила комунальних послуг, наприклад, чи електропостачання, або це холодне водопостачання, або газове опалення, якщо вона спожила на суму меншу, ніж сума загальна призначеної субсидії, то залишок коштів родина має право залишити собі, повертати їх не потрібно. У яких банках можна отримати монетизовану субсидію? Ну, взагалі, до 1 жовтня існував такий порядок виплати субсидії. Громадяни, які є пенсіонерами, отримували кошти разом з пенсією. Громадяни, які не пенсіонери, отримували кошти у Ощадбанку. І громадяни, які є отримувачами субсидії на житлово-комунальні послуги та тверде паливо, кошти перераховувались Мінсоцполітики до Ощадбанку, і Ощадбанк спрямовував кошти призначеної субсидії в організації, що надають послуги. Які зміни відбулися з 1 жовтня саме у питанні виплати, до якого банку будуть спрямовані кошти? Відтепер, з 1 жовтня, пенсіонери будуть отримувати, як і отримували разом з пенсією, на ті рахунки, які органам соціального захисту населення надасть пенсійний фонд. Тобто, якщо це громадянин, який отримував пенсію у Приватбанку, наприклад, кажу умовну назву, так? Або в Ощадбанку, або будь-якому банку, він відтепер отримує в цьому ж банку на свій особовий рахунок пенсію і розмір субсидії. Якщо це громадянин, який не є отримувачем пенсії, він має право сам обирати той банк, в якому йому зручно буде отримати готівкову субсидію. Раніше був Ощадбанк. Відтепер громадяни обирають самі. Але мало обрати і вирішити, що я бажаю отримувати там в такому-то банку. Потрібно особовий рахунок відкрити в цьому банку, надати до управління соціального захисту населення того району, того міста, де ви отримаєте субсидію. Якщо цього не буде зроблено і громадяни не повідомлять про банк, в якому вони бажають отримати субсидії, органи соціального захисту населення автоматично спрямовують кошти на Укрпошту. І вони будуть отримувати кошти через відділення Укрпошти. До того часу, поки вони не прийдуть до органів соціального захисту населення і не нададуть реквізити, куди ми повинні перерахувати кошти. Що стосується громадян, які є отримувачами субсидій на тверде паливо та скраплений газ, і в цій субсидії є частка житлово-комунальних послуг, як і раніше, як і до 1 жовтня, кошти будуть перераховуватися
в Ощадбанк, і Ощадбанк буде спрямовувати їх в організації надавачі послуг. І якщо ви дозволите, я б хотіла звернути увагу таких громадян, хто є отримувачем субсидій на тверде паливо. Наразі ми спіткнулися з такою ситуацією, коли громадяни, знаючи, що їм призначена субсидія, продовжують сплачувати за житлово-комунальні послуги в повному обсязі. І приходять до нас і повідомляють, що не перераховуються кошти в організації надавачів послуг. Чому це відбувається? Це відбувається з тієї причини, що організація, яка надає житлово-комунальну послугу, припустимо, вода, централізоване водопостачання, вона отримала сплату в повному обсязі, і в Ощадбанк надає інформацію, що громадянин Іванов сплатив в повному обсязі, і йому не потрібно нічого сплачувати. Тому Ощадбанк кошти лишає на рахунку отримувача субсидії. І щоб така ситуація не виникала, громадяни повинні усвідомити і дочекатися смс-повідомлення від Ощадбанка. Що це означає? Кожному громадянину, який є отримувачем субсидії на тверде паливо і додатково житлово-комунальні послуги, кожного місяця від Ощадбанку повинен отримати смс-повідомлення із сумою зарахованої субсидії і сумою, яку йому потрібно доплатити в ту чи іншу організацію. Це є дуже суттєвим і дуже головним. Тобто до того, ніж прийде смс-повідомлення від Ощадбанку, людина не повинна сплачувати? Не повинна сплачувати. Оскільки людина сплатила 100%, організація, звісно, не подає Ощадбанку суму, яку людина повинна сплачувати. В неї нуль. Тому Ощадбанк дійсно не перераховує кошти в такому випадку. Коли йшлося про підготовку до монетизації, йшлося про живі гроші. Але нововведення зберігає безготівковий порядок розрахунків. Чому? Ну, по-перше, безготівковий порядок розрахунків лишається для тих громадян, хто, отримувавши субсидію, має заборгованість. Якщо громадянин має заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг на суму понад 340 гривень, субсидія в такому випадку не призначається. Але кожна родина має право звернутися до органу соціального захисту населення, яке здійснювало саме призначення його родині субсидії, і виявити бажання, щоб йому було призначено субсидію як виняток рішенням комісії. Органи соціального захисту населення мають право приймати таке рішення. І якщо субсидія буде призначена, винесено рішення про призначення субсидії, субсидія таким громадянам призначається у безготівковій формі. Що це означає? Це означає, що субсидія, кошти з субсидії будуть перераховуватися в Ощадбанк, який буде спрямовувати кошти на організації, що надають житлово-комунальні послуги. Ще в серпні Кабмін прийняв постанову номер 807, згідно з якою з 1 жовтня набувають чинності оновлені правила нарахування житлових субсидій. Ольга, давайте ознайомимо наших глядачів з цими новими правилами, будь ласка. Ну, якщо говорити про зміни саме у призначення субсидій, то як такових змін не відбулося. Як суттєвих змін, так? Зміни торкнулися в переважній мірі лише порядку фінансування. Що це означає? До 1 жовтня кошти головним розпорядникам коштів було Міністерство соціальної політики України. Тобто Міністерство соціальної політики України отримувало повідомлення про суми призначених субсидій і само спрямовувала кошти або на пенсійний фонд, якщо це були особи-пенсіонери, або до Ощадбанку за інші категорії громадян, то відтепер у цей ланцюжок включено і органи соціального захисту населення. Як це буде відбуватися? Органи соціального... Ольга, я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, а потім повернемось до цього питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла задати вопрос. Я подала на субсидію в маї місяці. Целое лето у меня не было. Вот в начале сентября мне только ее назначили. В октябре месяце нужно переоформлять опять или нет?
Якщо, будь ласка, Ольга, ваша відповідь. Так, якщо субсидію вже було призначено, так? Жінка має повідомлення, вона бачить, що субсидія відображається у квитанціях, які надходять. В такому випадку звертатися у жовтні за продовженням субсидії на опалювальний період не потрібно. При надходженні програмного забезпечення житлова субсидія буде призначена на опалювальний період автоматично. Спасибі і повертаємось до оновлених правил, будь ласка. Так, органи соціального захисту місцеві включені у ланцюжок виплати житлових субсидій. Як це буде відбуватися? Органи соціального захисту населення будуть надавати обласним департаментам заявку на кошти, які потрібно сплатити громадянам. Така інформація буде надаватися до 27 жовтня, якщо ми говоримо про жовтень. Я знову перепрошую, у нас знову дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Подскажите, пожалуйста, меня зовут Наталья. В 17 году мне была призначена субсидия. И в октябре месяце 17 года мне тетя умерла и оставила завещание по квартире. Сейчас мне сказали, что я должна вернуть за последние полгода в полном обсязе, то есть 5000. Это... в связи с законом. Это правда или нет? Я как я должна возвращать эти деньги? Если я работающий человек, у меня минимальная зарплата, и как мне сейчас эти деньги возвращать 5000 гривен? Для меня это большая сумма. Так, дійсно, у 2018 році з 1 травня відбулися зміни у порядку призначення субсидій. Було визначено певний перелік випадків, коли субсидія не призначалася. І в тому числі було виписана така норма, що якщо громадянин здійснив покупку або набув іншим законним способом право на будь-що, там, квартиру, машину, будинок, будь-що, так, на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. В цьому випадку жінка набула право законним способом, так, вона успадкувала житлове приміщення. Якщо вартість успадкованого більше, ніж 50 тисяч гривень, і субсидія з травня була призначена автоматично на новий період, в такому випадку жінка не мала права на отримання субсидії. І якби вона звернулася до органу соціального захисту населення і повідомила про те, що вона набула право на житлове приміщення і виявила би бажання, щоб субсидію розглядали комісійно, можливо, субсидію було б призначено як виняток рішенням комісії. А якщо їй обов'язково потрібно зараз повернути так, гроші? Вона взагалі вона не мала права на отримання субсидії. Я звертаю увагу, якщо сума успадкованого майна більше, ніж 50 тисяч гривень. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в мене таке питання. В мене свекруха, свекров, вона лежача, їй 92 роки. Їй призначили субсидію, вона отримує її весь час субсидію цю. Ну, вона кошти пенсію отримує по почті, а субсидію перечислили на Ощадбанк. Я писала в усі інстанції, щоб її цю субсидію перечислили по пошті, щоб вона її могла отримувати, тому що її на дом приносять эту пенсію. Но нигде вот везде мне дают ответ, что оформляйте доверенность. Извините, для того, чтобы оформить доверенность, нужно более 1500 гривен. Смысл этой субсидии тогда? И, ну, она получается вдова военная. Вот как этот вопрос решить? Почему никто не может решить этот вопрос? Ольга, ну, будь ласка. Може бути декілька причин. По-перше, якщо це субсидія, тверде паливо і скраплений газ, і в складі цієї субсидії житлово-комунальні послуги, субсидія перераховується на житлово-комунальні послуги лише в Ощадбанк. Вона не знімається готівкою, вона на руки не виплачується. Що стосується, якщо особа не була ідентифікована пенсійним фондом як пенсіонер, такі випадки існують, на жаль,
Також субсидія перераховується на Ощадбанк. Що стосується довіреності, яка стоїть понад 1500 гривень, то в законі чітко виписано, що цю довіреність має право отримати представник територіального центру, який існує при кожному управлінні соціального захисту населення. І ця довіреність нашими органами видається безкоштовно. Безкоштовно. Так, звичайно. Спасибі. У нас знову дзвінок. Ви в ефірі. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Мене слышите, да? Так, ми вас чуємо добре. А телефон не добавитель. У мене такий вопрос. У меня пенсия маленькая, 2000, и зять зарабатывает минимальную, 4200. Нас 4 человека прописано, но 2 не работают, а мы вот вдвоем только имеем. И мне уже 2 года отказывают в субсидии. И говорят, что не положено. Ну, Ольга, у мене, можливо, так, у вас є якісь питання до глядачки, щоб зрозумієш? Ні, ні, я можу відповідати. Говорять, що це вистачає, цієї суми. Угу. Тому що, ну, два не виходять у мене. Так, ми зрозуміли ваше питання. Будь ласка, Ольга, ваша відповідь. Ну, зразу хочу звернути увагу громадян, що субсидія не призначається, якщо у складі зареєстрованих у житловому приміщенні або у складі родини осіб, які зареєстровані у житловому приміщенні, є особи, які досягли 18-річного віку, не працюють, не сплачують єдиний соціальний внесок. Або навіть якщо заробітна плата менше мінімальної. В такому випадку субсидія взагалі не призначається. Якщо особа бажає, щоб їй субсидію було призначено рішенням комісії, вона повинна звернутися до органу соціального захисту населення, і в заяві про призначення субсидії є така позначка – розгляд на комісії. Я бажаю, я підкреслюю, що я хочу, щоб мою справу розглядали саме рішенням комісії. В такому випадку рішення буде прийматися комісійно. Але хочу звернути увагу, що для мешканців міст обласного значення – це місто Миколаїв, місто Первомайськ, місто Южноукраїнськ і місто Вознесенськ. Якщо особа зі складу родини не працює, субсидію може бути рішенням комісії навіть призначено, якщо це особа є нарко- або алкозалежною. Якщо у складі родини або саме ця особа тяжко хворіє. Якщо цю особу відсторонено від роботи і відкрите якесь впровадження чи розслідування, лише у таких випадках може бути призначено субсидію. Або якщо ця особа сплатить єдиний соціальний внесок за 2 місяці перед місяцем звернення за призначенням субсидії. Якщо ми говоримо про мешканців сіл, ми розуміємо, що там знайти роботу дещо складніше, ніж у містах великих. Тому в такому випадку обмежень щодо розгляду справ на комісії немає. Кожна особа, яка бажає, щоб їй було призначено субсидію рішенням комісії, має право звернутися. А з яких причин можуть відмовити в субсидії? Відмовити в призначенні субсидії можуть, якщо особа має житловий будинок, або опалювальна площа якого перевищує 200 квадратних метрів, або квартиру, опалювальна площа якої перевищує 120 квадратних метрів. Якщо особа не працює, немає доходу, не сплачує ЄСВ або дохід менше, ніж мінімальна заробітна плата. Якщо особа здійснила купівлю або набула іншим, будь-яким законним способом, право власності на житло, на будь-що, на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. В таких випадках субсидія не призначається. Крім того, хочу звернути увагу, що внесено зміни і субсидію не може бути призначено, якщо особою не повернуто кошти, які надміру або неправомірно нею були отримані. Наприклад, що це означає? Особа приховала якийсь дохід, і субсидію було розраховано без його доходу. Потім при проведенні Мінфіном верифікації це з'ясувалося і здійснили перерахунок. І от доки особа не поверне кошти, субсидію не може бути призначено. Крім того, субсидію не може бути призначено, якщо особа має заборгованість по сплаті за житлово-комунальні послуги.
Борг 340 гривень. А які нормативи залишились актуальними в цьому році під час нарахування субсидії? Ну, хочу звернути увагу, що дещо змінено нормативи, соціальні нормативи, які визначені 409 постановою від 2015 року. І в цій постанові зазначено, що для осіб, які використовують природний газ для опалення, норма споживання природного газу зменшено. Якщо в минулий опалювальний період це було 4,5 кубічних метрів, то починаючи з опалювального періоду 19-20, це вже 4 кубічних метрів. І послуга за централізоване водопостачання також дещо зменшено. Тепер це 3,6 кубічних метрів. У нас знову дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Алло, будь ласка. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, одне таке питання. Я проживаю в квартирі 45,1 квадратних метра. У мене прописана дитина. Ще ми вдвох прописані, я і моя донька. Але вона проживає за пределами страны, за пределами України. Ну, і виходить, що я її виписати не можу, вона сюди приїхати не може, бо маленька дитина. Там вона не працює, ну, не працює, доходу в неї ніякого немає, там чоловік один працює. У мене мінімальна заробітна плата. Скажіть, будь ласка, мені положена субсидія чи ні, от на отопительний сезон, але виходить, що я, у мене довг ще, за отоплення у мене довг, так як я хворіла, виходить, в цьому я з січня, по тільки у квітні місяці от з лікарняного вийшла. Ваше питання зрозуміло. І в мене ще довг, виходить, за потоплення. Угу. Будь ласка, Ольга. Якщо розглядати питання наявності заборгованості, так? Субсидію може бути призначено рішенням комісії. Так. Інше питання, що є доросла дитина, яка зареєстрована, не проживає. От якщо б оце було і все, от дитина зареєстрована, не проживає, проживає, наприклад, в Києві, в Одесі, будь-де, але не в Миколаєві, ми мали право рішенням комісії виключити доньку зі складу родини. Угу. Але тут є суттєва умова. Дитина за кордоном. Якщо особа, яка зареєстрована, перебуває за кордоном, терміном понад 60 діб. Я зараз не говорю про тих осіб, які працюють у диппредставництвах, тобто офіційно там працюють. Угу. Кажу про осіб, які перебувають за кордоном з певних причин. Немає в Україні доходу, ми не маємо права таку особу виключати зі складу родини. Існує випадки, коли дорослі діти працюють офіційно за кордоном. В такому випадку вони мають право надати до органу соціального захисту населення інформацію про набуття в країні перебування страхового стажу. В такому випадку субсидія призначається, рішенням комісії особа виключається зі складу родини, і субсидія буде призначена лише на фактично проживаючих у житловому приміщенні осіб. Але донька не працює законодавцем. Як я зрозуміла, так. Донька не працює, угу. Тому ми не маємо права виключати її зі складу родини. Субсидія не може бути призначена. Угу, зрозуміла. У нас знову дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Зазначається, безпокоїть мене прізвище Заразюк. Таке питання. Субсидії не призначаються, коли є заборгованість. Облгаз виставляє оплату за якісь коефіцієнти транспортування і всьому прочому. І зараз набігло десь 1300 гривень. Чи буде призначена субсидія, а за газ, який я сплачую по рахунку, ми сплачуємо постійно. Як буде субсидія, чи не буде? Я, Ольга, будь ласка, так, хочу роз'яснити, що зараз газопостачальна організація кожному управлінню соціального захисту населення надає інформацію щодо наявної заборгованості
і щодо заборгованості саме без коефіцієнту коригування. Тобто, якщо у особи є заборгованість 500 гривень, і це саме коригуючий коефіцієнт, субсидія призначена. Якщо заборгованість 100, наприклад, 1000 гривень, з них 500 – це коригуючий коефіцієнт, лишається 500 гривень заборгованості, і субсидія не може бути призначена. Нам подає газопостачальна організація інформацію, що це за заборгованість, чи особа сплачувала, чи це коефіцієнт. Ольга, спасибі, що ви були сьогодні з нами в ефірі про нарахування субсидій. Ми говорили сьогодні з Ольгою Челенко. Про що будемо говорити завтра? Побачимо. На все добре.